Я бажаю, щоб військові перемогли цю війну та одужали. Щоб вони не їхали на якихось старих ржавих колясочках, а ходили. За пальними танцями і теплими віршами учні 3-го Б-класу Чернігівської початкової школи номер 25 привітали з Великоднім військовослужбовців, які лікуються у військовому шпиталі, і надихнули їх на скоріше одужання. Вважаю, що виховувати у дітей милосердя та почуття любові до ближнього треба не в кабінетах, не в класних кімнатах, а саме завдяки таким заходам діти бачать, перед ким вони виступають. Тут щастя від того, що ти даруєш щастя іншим людям. У воєнному шпиталі школярі вже не вперше. Минулого разу вітали військовослужбовців із новорічними святами, дарували листівки, зроблені власноруч. Дітки радо беруть участь у таких заходах і старанно готуються до кожного виступу. Ми дуже довго готувалися, щоб показати бійцям АТО, як ми шануємо нашу Україну і їх. Я благодарю діток. Дуже хороший концерт. Ми теж маленька дівчинка підростає. Теж хочу, щоб так само було. Красиво, допомагає ліченню. Душевно. Дуже раді, що приїхали дітки привітати нас. Добре веселить, гарно веселять солдатів, підтримують. Дуже велике спасибі їм. Із концертним флешмобом школярі завітали ще до геріатричного пансіонату, щоб привітати зі святами людей похилого віку, які дуже зраділи такому візиту. На цьому маленькі світлоносці не зупиняються, будуть готуватися до наступних свят, щоб дарувати своє тепло та гарний настрій, яке допомагає швидшому одужанню.